Вітаю вас, шановні глядачі. Ми розпочинаємо акценти і говоритимемо про реформу освіти. Школи будуть розділені за ступенями на початкові, гімназії та ліцеї. Що це значить для школярів, як вплине на якість знань та вибір професії, розбиратимемось з нашим гостем. Це Станіслав Романчук, директор міського департаменту освіти і науки. Вітаю вас. Доброго дня. А вас закликаю приєднуватись до розмови в студії, тож готуйте свої запитання і телефонуйте нам або пишіть у Facebook, Viber чи Telegram. Всі контакти ви зараз бачите на екрані. Вже, пане Станіславе, ми розпочинаємо з вами. І одразу по освітнім змінам. Запорізькі школи готові до таких змін? Яка ситуація наразі? Чи всі визначились, хто з них хто? Хто ліцей, хто гімназія, хто початкова залишається? Ну, давайте почнемо з того, що реформа вже триває більш ніж 4 роки. З 2017 року, коли було прийнято закон про освіту, саме цей закон і регламентує створення початкової школи, гімназії та ліцеїв. На протязі цих 4 років ми вже приводимо мережу закладів до відповідності. Тобто до сьогоднішнього дня у нас вже більш ніж 50 закладів приведено до стану гімназії. Ото як прописано в законі. 1-9 класи. Ми виходимо на фінішну пряму. Сьогодні ми говоримо про фіналізацію створення ліцеїв. Це профільна освіта. Це освіта спрямована на подальше професійне визначення наших учнів, майбутніх випускників. Ну і сьогодні ми в тому робочому стані, коли ми обговорюємо саме актуальність, об'єктивність вибору профілів, типів закладів, саме от цих конкретних закладів під той чи інший профіль для того, щоб стати ліцеєм. А на чому базується це обговорення? Якісь дослідження, опитування, можливо, проводяться серед школярів і їхніх вподобань? Проводяться, ну, моніторинг, це наша взагалі, наше все. Це діагностична основа управління закладами освіти. І це вже як мантра, знають всі мої підлеглі. І це не просто жарт. Ми справді з'ясовуємо вподобання наших учнів. Що таке ліцей? Це профільна освіта, де в одному класі будуть зібрані учні з одніми інтересами, можливостями. І якщо ми створюємо, ну, наприклад, фізико-математичний ліцей, то викладати в ньому будуть саме на рівні для дітей, які математика, фізика, природний чи математичний цикл предметів – це їх сильна сторона. Тому, звичайно, ми вивчаємо можливості наших учнів. Звичайно, ну, до речі, якщо вже сьогодні згадував закон про освіту, він визначає, що учасники освітнього процесу – це вчителі, учні та їх батьки. То, звичайно, ми з'ясовуємо можливості, бажання батьків. Ми чуємо різні думки, ми чуємо, ми спілкуємося з батьками і на батьківських зборах. І, ну, на жаль, різні бувають ситуації, але, ще раз кажу, сьогодні йде діалог. Ну, ситуація така виникла, тому що це якось наче зненацько застало тих, хто саме в перехідній ланці знаходиться. Тобто реформа, вона йшла, але все ж таки відомо конкретно стало вже на початку другого семестру. Я ще раз нагадаю, ми ведемо мову про це на протязі вже 4 років. Але фіналізація, фінішна пряма, да, зараз, тому дуже гаряче саме сьогодні. Вже визначено все остаточно, законодавчо, тобто точно вже з нового навчального року у нас школа буде працювати саме за такими 3 напрямками. Закон про освіту прийнято ще в 2017 році. Закон про повну загальну середню освіту прийнято в лютому 2020 року. Він також регламентує створення оцих типів навчальних закладів. Ми сьогодні працюємо в рамках саме цих двох законів та підзаконних актів. Ми сьогодні визначаємося з тим, де і які профілі будуть в ліцеях. Ну, отже, за новим законодавством заклади освіти мають поділитися на початкові школи, гімназії та ліцеї. Нині у місті активно триває цей процес. Є заклади, які вже переформатували свою діяльність, а є й такі, де такі правила діяли й раніше. В одному з таких ліцеїв побували наші журналісти, тож давайте подивимось сюжет і дізнаємось, наскільки нова система є ефективною. 15-річний Ілля навчається у ліцеї «Перспектива» з 5 класу. Нині закінчує 10-й В та вже визначився зі своїм профілем. Це історія та право.
у ліцеї перспектива, як згідно з результатів ЗНО, дуже високий рівень, кваліфікаційні учні з високою кваліфікацією, маю на увазі, ось тому і був обран такий. Спеціальність, я думаю, має пов'язана бути якась юридична, мабуть, бо я на історію тому і пішов. Поглиблення вивчення історії та української мови по 8 годин на тиждень. У перспективі кажуть, із запровадженням освітньої реформи їхня діяльність майже ніяк не зміниться. Адже розподіл на гімназію та ліцей тут діє вже давно. Ми починали як школа, яка навчала тільки старші класи з 8 по 11, а потім через 6 років ми прийшли до того, що потрібно готувати дітей до ліцею самим. І у нас з'явилася середня ланка, яка зараз по закону називається гімназією. Тобто ми почали набирати дітей з 5 класу і готувати їх до старшої школи, готувати їх в тому сенсі, що вони отримують базові знання, а потім вони за допомогою наших педагогів, психологів і так далі, вони вибирають профіль навчання. У цьому навчальному закладі діти визначаються із бажаним профілем по завершенні 7 класу. Педагоги вважають, у такому віці в учнів проявляються певні здібності, завдяки яким і можна визначити, хто тяжіє до гуманітарних чи технічних наук. Тому на такому етапі життя дитини вже можна ці виводи зробити. І як показує наш досвід, невеликий відсоток дітей потім змінюють свої пріоритети. Загалом 87-93% всіх наших випускників за всі роки, що існує ліцей, вибирають потім професію і вступають до вузів на ті спеціальності, які споріднені з нашими профілями. Завдання ліцеїв – усебічно розвивати знання учнів, особливо ті, що стосуються обраного профілю. Тому у цьому навчальному закладі, окрім класів, оснащених мультимедійними дошками та усім необхідним для навчання, є й такі окремі лабораторії. Це хіміко-біологічна. Моє завдання як директора, може, одне з найголовніших, це розвивати іменно лабораторну базу, тому що ліцей – це профільне навчання, і такі профілі, як фізика, хімія, біологія, інформатика, математика, економіка, право – це ті профілі, які потребують дуже багато і наочностей, і інших речей. Тому от за такими проектами майбутнє нашого ліцей. А ще ліцей активно бере участь у різних освітніх та міських програмах. Зокрема, тут реалізовують програми громадського бюджету. Наприклад, ось цей баскетбольний майданчик зі спеціальним гумовим покриттям з'явився саме завдяки такій ініціативі. Марина Клюєва, Артем Тімченко, телеканал Z. Повертаємось до студії акцентів. І у нас є телефонний дзвінок. Алло, слухаємо вас. Доброго вечора, ви в ефірі. Меня интересует... Алло, слушает? Так, будь ласка, ваше запитание. Слушает. Вот это, что перевод школ на 9 классов. Вот у нас поселок Чкалово, школа 88. Там есть еще 64-я школа, но она... Там туалеты даже на улице. Вот там 10 вроде классов оставили. Но основная, вот 88-я школа. Ну как можно весь поселок оставлять без школы? Где-то детям где-то что-то, где-то кто-то искать. Хотя замминистра образования сказал, что до 27-го года эта реформа идет. Это просто местные власти чудят здесь. Это дают, как говорится, готовы, как говорится, буквально за это зарабыло, как говорится, уже всех перевели. Меня вот это интересует. Пускай разберутся. Школа 88. Одна единственная школа в поселке. Дякуємо за дзвінок. Дякую за запитання. Ну, по-перше, 64-та школа, також гімназія з 1 по 9 клас, 88-ма школа музикальна 2, також гімназія з 64-та з 1 по 9 клас, 88-ма з 1 по 9 клас.
ліцей передбачається в найближчий ліцей, передбачається в сьомій школі. Це буде ліцей. Сьома школа буде запропонована, я зараз по пам'яті всі не пам'ятаю профілі, які там будуть, але точно буде іноземна мова, будуть профілі фізико-математичні, будуть гуманітарний профіль. До заявниці я хочу ще звернутися таким чином. Ніхто не закриває 88-му школу. І я ще раз наголошую, учні з 1 по 9 клас і дошкільний заклад, там буквально через дорогу на посілку, забезпечені школою. Ми кажемо про профільну освіту, ми кажемо про десятикласників, про дітей, які вже визначилися, повинні визначитися своїм професійним вибором. І коли дитина буде отримувати не середньку освіту, а профільну для подальшого навчання в вишах, оце і дасть можливість дитині жити повноцінним життям в подальшому. Чи всі матимуть можливість отримати цю освіту в старшій школі, в ліцеях? Тому що скільки з усіх шкіл в нас залишиться тих, які зможуть прийняти старшу школу? Звичайно, ми не ставили перед собою завдання скоротити мережу класів. Тобто, скільки було 10-х класів, ніхто не ставив задачу, щоб їх стало менше. Але наше завдання такове, щоб максимально зосередити в одному класі учнів, я вже сьогодні про це казав, з одним рівнем навченості і з одними якимись цікавостями, інтересами. Ну, це зрозуміло, але все ж таки, якщо в одній школі, в кожній школі є, наприклад, залишаються діти приблизно дві паралелі 10-х класів, 10-х, 11-х, і всі хочуть залишитись і так в кожній школі. Чи вистачить їм міста? Так, да, все прораховано. Тобто у кожному районі да, буде? Ми прораховували, ми спілкувалися, ми ж почали нашу з вами бесіду з того, що чи з'ясовували ми обставини. З'ясовували. Ми спілкувалися з учнями, ми спілкувалися з батьками, ми продовжуємо цей процес і зараз. Ми зараз спілкуємось, і ми чітко знаємо, куди і скільки дітей бажають піти для подальшого навчання. Якщо в одному районі, наприклад, є кілька таких навчальних закладів, 4, 3 або більше чи менше, і більшість учнів хочуть навчатися тільки в одному з тих закладів, який має там, наприклад, найвищий рейтинг, що буде тоді? Якось переповнюватись можуть ці заклади чи ні? Є ліміт? Ні, лімітів ніяких не існує. Ми створюємо ліцеї в тих закладах, які і користуються попитом, авторитетом, скажімо так. І ми намагалися так розташувати їх мережу, щоб вони були більш-менш рівномірно розташовані по районам, по мікрорайонам. Тому я не думаю, що є там передбачання якісь між сьомою школою або шостою школою. Я навмисно ухожу від їх сьогоднішніх назв, кажу просто школа. Тому ми покриваємо мікрорайони цими ліцеями в повній мірі. І ще раз нагадую, ми намагаємося, щоб всі профілі були представлені в наших ліцеях. Чи передбачається навчання учнів із сіл? Ми департамент освіти Запорізької міської ради. Угу. Закон про освіту передбачає, що за батьками стоїть вибір навчального закладу. Угу. Є територія обслуговування, діти, що мешкають в мікрорайонах школ, мають перевагу в виборі, прийняті до закладу, але якщо є вільні місця і є бажання з найближчих сіл, будь ласка, приїздіть. Угу. В сюжеті ми також почули про матеріально-технічну базу ліцеїв, там лаборантські є в тому ліцеї, про який ми дивилися сюжет. Як взагалі в цілому з матеріально-технічною і кадровою базою буде в наших ліцеях? Адже передбачається, що і якість освіти має стати краще для тих, хто... Звичайно, для всі наші заходи спрямовані на підвищення якості освіти. Звичайно, на ліцейних класах будуть працювати найкращі вчителі.
Я не хочу цим сказати, що от там будуть першого сорту вчителі, там будуть другого сорту вчителі. Але от я, як викладач математики, я вам скажу, що сьогодні мені потрібно викладати математику на середньому рівні. Бо є діти, яким математика цікава і вони здібні до цієї науки. Є діти, ну давайте, гуманітарії, наприклад. Майбутні журналісти. Математика не їх конюк. І я повинен викладати на середньому рівні, щоб було цікаво і тим, і тим. Але якщо я зможу викладати в профільному класі, де всі діти зацікавлені цією наукою, то викладання буде, звичайно, на декілька порядків вищим. Ну і, звичайно, матеріальну базу ми сьогодні розуміємо про потреби посилення матеріальної бази кабінетів. Ми тільки сьогодні обговорювали цю проблему і будуть розбудовуватись їм і класи, і їх матеріальна база. Ну, стосовно нахилу, зараз теж є спеціалізовані школи, які мають економічний, наприклад, нахил гуманітарний якийсь. Також посилено привертається увага. Сьогоднішні освітні програми передбачають, у них є можливість для посилення не тільки в назві економічний ліцей, а й в вибори освітніх програм, в змінах освітніх програм. Тому профільна освіта, це, я ще раз наголошую, це на декілька порядків краща фахова освіта. Це освіта, яка дозволить дітям, випускникам, яких вже важко назвати дітьми, достойно, гідно продовжувати свою освіту у вишах. Стосовно, знову ж таки, вступу, ви сказали, що будуть покриті всі потреби тих, хто хоче піти в 10 класи, але все ж таки конкурсна основа якась буде? Ні. Тобто братимуть всіх? Ну, по-перше, закон про освіту передбачає і за незалежне оцінювання знань для учнів 9 класу. Закон передбачає, і в поясненнях, в коментарях до закону казалося, що це ЗНО спрямовано перш за все на професійний вибір учнів. Тобто не для того, щоб їх відсіяти, а для того, щоб показати, що тому учню потрібен суспільно-гуманітарний профіль, а от тому учню потрібен більш природничо-математичний профіль. Державну підсумкову атестацію, думаєте? Ні, я вже говорю про ЗНО. Випускників. Державна підсумкова атестація – це державна підсумкова атестація, ЗНО – це є ЗНО. Та й державна підсумкова атестація, до речі, також одна із головних, вона також спрямована і в тому числі і на вибір твоєї професійної подальшої долі. Що пропонується тим, хто не хоче йти до 10 класу? Тим, хто не хоче йти до 10 класу, в місті Запоріжжі пропонується дуже розгалужена мережа професійно-технічних закладів освіти та коледжів. Я маю на увазі, в місті працює 11 професійно-технічних закладів. І при вишах є коледжі. Отже, як зацікавити молодь робітничими професіями? Нині це питання активно обговорюється серед освітян, тим паче, що токарі чи водії неабияк затребувані на ринку праці. Наші журналісти бачили, як тепер здобуватимуть знання майбутні електромонтери та зварювальники. Давайте подивимось та продовжимо розмову. У машинобудівному вищому професійному училищі навчається понад 1000 учнів. Серед них і третєкурсник Ярослав. Він опановує професію верстатника широкого профілю. Мой дедушка и мой отец учились в этом учебном заведении и сейчас работают по профессии. Поэтому можно сказать, что наша семья – это династия в этой профессии, станочник широкого профиля. И мы будем работать вся в стране, поднимать экономику. До речи, навчаются здобувачи технічних професій у сучасних обладнаних лабораторіях. Є тренажер для відпрацювання роботи машиніста крана, а також стенди для виконання лабораторних робіт електромонтерами. Тут знаходиться і навчально-практичний центр. Облаштовані нові сучасні верстати. Завдяки такому підходу по завершенні навчання 85% випускників закладу працевлаштуються.
У нас ліцензовано 26 професій, з яких на сьогоднішній день 19 ведеться підготовка. Всі наші випускники працевлаштовуються на такі підприємства, як «Моторсі», «Запоріжсталь», «Літейно-механічний завод», «ЗРЗ», «ЗТЗ». Тобто на всі підприємства Запоріжжя у нас є робітники. По такій професії, як верстатник широкого профілю, у нас замовлень більше, чим ми можемо підготувати. Всі верстатники у нас сьогодні працевлаштовані на практику, ну, а на випуск будуть працевлаштовані на роботу. Щоправда, наголошують фахівці, робітничі професії нині не надто користуються попитом. Молодь більше тяжіє до IT-сфери та продажів, але технічні спеціальності також в тренді, бо високооплачувані. До того ж, підприємства потребують таких фахівців. Мы как предприятие, работодатели, группа Мединвест в целом, мы полностью заинтересованы в приеме выпускников. Мы делаем максимально все для того, чтобы студентов принять, трудоустроить к себе на работу и в дальнейшем ввести их по профессии. У нас есть огромный комплекс мер и мероприятий, который на это направлен. Начиная вот со школьной скамьи, мы проводим уже ознакомительные экскурсии, да, чтобы на этапе выбора своей профессии молодые сотрудники, молодые специалисты уже изначально понимали, как выглядит настоящее производство. До речі, реформа закладів освіти саме і має посприяти тому, щоб на ринку праці попит на ті чи інші спеціальності відповідав пропозиції. Змінюються взагалі підходи до освіти, до того результату, до того продукту, який маємо ми отримати після проведення якихось своїх кроків, заходів, дій. Кого ми хочемо отримати? Для чого ми навчаємо наших дітей? Для чого ми готуємо наших випускників? Марина Клюєва, Анна Крамаренко, Володимир Кіт, Ілля Гірник, телеканал Z. Повертаємось до студії. Отже, реформа, ця реформа освіти, вона ще має на меті, мабуть, збільшити попит все ж таки до робітничих спеціальностей або якось врегулювати ринок праці. Є така думка? Ну, мабуть, є така думка. У всякому разі ми в нашому місті чітко розуміємо, що діти одні й ті ж самі, життя у них одне. І ми намагаємося надати весь спектр можливостей для їх подальшого ефективного життя. Я дуже поділяю думку моїх колег з професійно-технічної освіти. Ми з ними спілкуємося, співпрацюємо дуже плідно. І з 27-м училищем, і з 23-м з Полухіним Володимиром Федоровичем. З усіма я можу зараз перечисляти усіх 11 керівників, і це дуже достойні професійно-технічні заклади. Ми, до речі, зараз маємо можливість поспілкуватися з Миколою Ярковим, провідним фахівцем із питань зайнятості міськцентру зайнятості. Дізнаємось про професіоналів, якої сфери зараз бракує та чи хоче молодь опановувати ці спеціальності. Вітаю вас, пане Миколо. Доброго дня. Отже, ми маємо ситуацію таку з реформою освіти. Ви, мабуть, знаєте про неї також. Як вважаєте, на ринку праці якось вона позначиться? Чи буде у нас більше, наприклад, бажаючих освоїти робітничі професії? Обов'язково. Думаєте, позначити. Яка зараз ситуація у нас з безробіттям? Яка тенденція спостерігається? Сучасний ринок праці України характеризується дисбалансом між попитом та пропозицією робочої сили, який відображається у професійно-кваліфікаційній невідповідності. Тому з метою попередження молодіжного безробіття... Маємо... проблеми трішки зі зв'язком. Я гадаю, спробуємо перетелефонувати, ще раз зв'язатися і продовжимо потім розмову. Тоді з вами поговоримо далі про ці робітничі спеціальності. Не поговоримо, поговоримо трошки пізніше. Є у нас знову зв'язок. Як нас чути, пане Миколо? Я чую вас дуже гарно. Все добре. Ви говорили про ситуацію з безробіттям. Давайте тоді про професії зараз. Які у вас вакансії найбільше, яких вакансій найбільше? І заодно скажіть, яких спеціалістів безробітних також найбільше? Це представники робітничих професій, такі як токарі, кухарі, водії, продавці продовольчих та непродовольчих товарів, електромонтери, електрогазозварники тощо. Це вакансії, так?
Так. А на обліку зараз безробітних скільки у вас? І які в них здебільшого спеціальності? Чи відповідають вони тим названим вакансіям? Дуже близько 5 тисяч у нас зараз на обліку знаходяться безробітних. Дуже різноманітних професій. На жаль, не для всіх є актуальні вакансії. Є і фахівці державної служби, є і бухгалтера, є і лікарі, ну а також представники робітничих професій тощо. А молодих спеціалістів багато у вас на обліку? Можливо, випускників училищ або вузів? Не дуже багато, але трошки є. На жаль. Я знаю, що центр зайнятості, він якраз співпрацює із учнівською молоддю також. І зараз впродовж місяця у вас проходить місячник профорієнтації, так? Так. Розкажіть, будь ласка, що це за захід, з ким ви працюєте і яким чином? З метою попередження молодіжного безробіття та професійного самовизначення учнівської молоді в Запорізькій області проходить місячник профорієнтації «Професійний орієнтир». Протягом місячника фахівці служби зайнятості спільно з представниками освіти, за участю роботодавців, успішних підприємців, майстрів виробничого навчання будуть знайомити учнів шкіл, студентів вишів різних рівнів акредитації з розмаїттям професій, потребами регіонального ринку праці, основними кроками правильного вибору професії та помилками професійного самовизначення. Для батьків будуть запропоновані інтерактивні заходи, практика-орієнтовані семінари, професійні консультації фахівців центру зайнятості. Батьки дізнаються, як врахувати здібності та інтереси дітей в професійному виборі і як уникнути неузгодженості між професією, яку обрала дитина, і інтересами можливо. Як можна взяти участь у цьому заході? Чи ви доносите інформацію до шкіл, до інших навчальних закладів? Як батьки мають дізнатися, учні? Представники фахівці центру зайнятості регулярно відвідують школи та різноманітні учбові заклади з метою проведення профорієнтаційних і профконсультаційних заходів. Ну, я дякую вам, пане Миколо, що ви долучилися до нас, поділилися важливою інформацією. І нагадаю глядачам, що ми спілкувалися з Миколою Ярковим, провідним фахівцем із питань зайнятості міськцентру зайнятості. А зараз повертаємось до розмови в студії. Отже, про робітничі спеціальності ми почули, що якраз таки вакансії найбільше саме таких спеціальностей. Але наскільки зараз в Україні ці спеціальності є престижними і затребуваними серед молоді? Скільки учнів обирають? Ну, давайте почнемо відповідь з того, що 98% випускників професійно-технічних закладів міста Запоріжжя працевлаштовуються. Це офіційна статистика. Десь наприкінці минулого року, у грудні, проводилася нарада, зустріч з керівниками ПТНЗ, і там прозвучала цифра, що близько 98% випускників професійних вчилищ працевлаштовані. Тобто вони востребовані. По-друге, я нагадаю, що Запоріжжя все ж таки це промислове місто. У нас і металургійний комплекс дуже величезний, мотор Січ, комунар зараз відновлює свої мощності. Тому я думаю, що все ж таки робітничі професії будуть востребовані завжди. Ну і ще хочу сказати, що ми вже пам'ятаємо, коли років 20-15 назад був, ну, на мій погляд, перекос. У нас всі навчалися на юристів і економістів. Ви сьогодні мені нагадували про економічні ліцеї, коледжі, що ми там організовували. Але життя розставляє все по своїх місцях. Ринок праці – це є ринок праці. Ну, а чим, крім працевлаштування, можна зацікавити сучасну молодь такими робітничими професіями? Ну, наприклад, зарплатня, що відомо у нас? Тому що такі кадри не лише ж в Україні затребувані. Давайте, я директор департаменту освіти, а не кадрова служба наших гігантів. Але робітничі професії, саме вони сьогодні мають можливість заробляти кошти і в Україні, і за її
її межами. Угу. Мені дуже прикро про це говорити, я патріот нашої країни. Мені дуже хотілося, щоб ми випускали учнів, фахівців, і вони були працевлаштовані саме на наших підприємствах. Але так, це так. Ну, а стосовно профорієнтації учнів, от як ви вважаєте, дев'ятикласник, підліток, він уже може визначитись з тією професією або ж напрямком діяльності? В педагогіці є такий постулат, теорема, яка не потребує доказів, що ми любимо те, що ми знаємо. Якщо ми дамо учню якісні знання з якогось циклу предметів, він буде їх любити. Якщо він їх буде любити, він опанує і професію, пов'язану з цими знаннями. До того ж, ми зараз формуємо в учнів компетенції. Ще це трохи ширше, ніж просто знання, вміння та навички. Це готовність до життя. Це ви маєте на увазі, починаючи з нової української школи? Да, да. Дев'ятикласники нинішні, вони зараз трішки не вихованці цієї школи. Освітня програма, за якою ми навчаємо і дев'ятикласників, чітко прописує і компетенції, які повинен опанувати учень. Підсумовуючи ситуацію зі старшою школою, от розкажіть, будь ласка, як зараз діяти батькам, учням, що робити, чи потрібно шукати ліцеї, записуватись раніше, або щось, співбесіди проходити. Що робити наразі? Сьогодні по всім закладам освіти проходить дуже широка інформаційна кампанія. Починаючи з сайтів закладів, їх фейсбуків, і батьківські збори, вся ця інформація дуже поширена, і вся ця інформація обговорюється саме в закладах освіти. Тому батькам перше, що треба зробити, це звернутися до своєї школи, до свого вчителя. І далі буде отримана професійна консультація, де батьки узнають і про здібності, хоча я більш впевнений, що батьки самі це дуже добре розуміють, знають. Деякі профільні класи будуть відкриті, деяке поглиблене вивчення предметів в гімназіях буде здійснюватись. І як взагалі в подальшому ефективно опанувати ну, це щодо вибору і щодо інформаційної складової, де що у нас буде, де чому навчатимуть. А от, власне, щодо вступу. От визначили з ліцеєм. Це вже зараз потрібно робити? Чи чекати іншого сигналу? Сьогодні ми давайте будемо визначатись. Я ще раз нагадаю, сьогодні йде робоче обговорення. Сьогодні йде дуже активна кампанія. Ми все ж таки... Сьогодні ще не затверджено жодного закладу, ми сьогодні працюємо в цьому напрямку. І найближчим часом будуть зроблені всі відповідні, прийняті рішення та зроблені відповідні оголошення. Тобто наразі просто треба чекати, що вирішить. І працювати за своїм класним керівником, за своїм директором школи і за своєю дитиною. Яких ще освітніх змін нам треба чекати, от таких от, можливо, глобальних, а можливо, ні, на що треба звернути увагу? Можливо, всім ланкам школи. Сьогодні життя так швидко розвивається. 20 років тому ми не могли саме передбачити тих телефонів, тих гаджетами, якими ми користуємося. Сьогодні вони встарівають, не встигши появитися. Закон про освіту писався не одним поколінням міністрів, навіть не одне десятиліття. Я думаю, що він дуже грамотний, дуже об'ємний. І я думаю, що все ж таки якісь корективи, звичайно, будуть. Якісь пояснення, уточнення, звичайно, будуть. Але за ліцеями, за гімназіями, за профільною освітою, за поглибленим вивченням окремих предметів – наше майбутнє. А від революції будемо старатися відкреслитися. Ну, будемо сподіватися, що всі ці зміни будуть лише на краще, що їх з мінімальними якимись втратами будуть, ну не втратами, можливо, не гараздами сприйматимуться також учнями. Ми кажемо тільки про придбання. Угу. Ми створюємо справді дуже інтересні, ефективні умови для майбутніх і першокласників, і для майбутніх ліцеїстів. Ми справді, це все буде дуже добре.
Будемо сподіватися. Дякую вам, що ви звітали сьогодні в «Акценти». Станіслав Романчук, директор департаменту освіти і науки міськради, був гостем студії. Такими були «Акценти» сьогодні. Далі в ефірі прогноз погоди та новини на часі. А о 18:30 у програмі «Здоров'я» говоритимуть про біль у спині, сон, метаболічні порушення та що з цим робити. Тож залишайтеся з телеканалом «Зет». Побачимось.